Пані Наталія самотужки виховує трьох онуків. Найменшому – 1,5 роки, старшим – 9 та 4. Їх мати загинула у мирний час. Родина жила у селі Малинівка Запорізької області, що майже місяць перебувала в окупації. Їжу нам привозили волонтери, гуманітарна допомога, готували у бабушки на газу. Привозили волонтери медикаменти. З водою, звісно, були проблеми, у нас скважина качали. От так убрали, бо більш ніякої не було. Евакуювалася родина до Запоріжжя місяць тому, після того, як їхню хату знищили російські військові. Ми зібралися повезти дітей у садик, і нам сказали, що садик закритий, бо почалася війна. Ми прийшли додому, поки було спокійно, а тоді 4 березня до нас зайшли орки і почали стріляти. Ми ховалися в коридорі з дітьми. Над хатою літало, хата стрибала, дрожала. Боялися вони, дуже боялися, вони плакали. Ми сиділи у залі і пролетіло під хатою. Кухню розбомбило і осталось пів хати. Наталія каже, до останнього не хотіли покидати село. Остаточною точкою у нас стали, вбили жінку. Нас почали крити ракетними снарядами. Була жінка, і ми всією нашою вулицею, всім селом вирішили виїхати. Нас сусід вивозив у Свенівку, у Свенівку ми переночували і потім поїхали на Запоріжжя. Нині родина живе в одній зі шкіл міста. Тут нещодавно відсвяткували день народження найстаршого онука Миколи. Хлопчик показує подарунок, про який довго мріяв. Це мікроскоп. І вже чекає на повернення додому, аби там досліджувати природу. Будемо їхати додому, будемо страюватися, будемо дома жити, налажувати бит. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.